ти на вустах. На хресті ти за мене пролив свою кров і навчив цінувати любов. В серце моє навік увійшов Ісус. Тоді з вами переглянули і тільки що ми переглянули ваші костюми. Так, це нова ідея, взагалі нова технологія, картину вкласти в одяг. Да, щоб картина йшла і жила. А ще на красивій жінці, яка співає, це яка співає такі чудові, розумні, філософські пісні, щоб воно не тільки прикрашало її, це було як огранкою якоїсь брильянту співу. Ми домовилися з вами, да, що ви мені розписуєте концертну суконку, а добре, коли ми її запрезентуємо, то це ми її дорозписуємо. Це таємниця зараз. Це таємниця. Таємниця. Це інтрига для всіх. Інтрига для всіх. Да. Вони спочатку побачать фрагмент, а потім фрагмент, який буде вже надіти на день народження, а далі що ж ви видали секрет на день народження? Моє сонце. Ну, нічого. День народження, він у нас кожен день. А це святкове таке. Урочиста подія. Весінньо-літнє. Це яка зеніт краси. І який буде візерунок, ми не кажемо. Ні, під яким виглядом. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо в це повірити, мої крила, то є ти. Кажуть, люди не бути такою приємною, що з нею хочеться до неї доторкнутися, її під подушку покласти, потім розвернути. Це таке соше спеціальне для того, щоб можна було якісь свої думки в цьому конвертику записати, скласти, і вони збудуться. Вони точно збудуться, бо вони біля цієї книжки. І, а тут можна, значить, тут складається книжка, сюди думки, і воно закривається з вишивкою, яка зроблена по мотивам цієї казки. Дуже красиво, так. Це, значить, і казка називається «Таємниці Расоні». «Таємниці Расоні». Це на честь моєї онуки, яка народилася. Безкінечний. Простір безкінечний нашої планета носиться у Всесвіті. І уява нашої планети, правильно? І тут воно поєднується з такими з графічними вставками, які йдуть, графіка йде по всій книжці, яка вона сім глав, сім різних. Але ви це ілюстрації, але ви з ілюстрацій маєте ще картини, я так розумію. Да. Так. А спочатку я зробила ці такі великі ілюстрації. Зараз ми подивимось. Оці все зроблено маслом, великі роботи. Великого формату. Оці основні, вони всі зроблені маслом і графіка. Зверху потім це тонким пензлем наносяться от графічні такі. І якраз ви бачили отого богомола. Ось він у нас тут, зелений богомол є. Принцеса Сія теж в руку. Да, це чарівні води і царство таке у них. І тут у нас наш богомол. А це кичка Бора, яка у нас.